Привітання! Сьогодні хочу притягнути вашу увагу до фразеологізмів, які можна назвати антонімами. Колись ми вже розглядали цю тему. Тепер прийшла черга для наступної пари. Фразеологізм «ні світ, ні зара» уживається у значенні «вельми рано», до того, як починається день. До його є розповсюджені синоніми – «чуть світ», «чуть золок» і такий цікавий синонім, як «яще черті на кулачки не виходили». Вельми часто кажуть про дітей. Ось як треба йому садок, так не добудешся. А у вихідний день піднялися ні світ, ні зара. Утворився гэты фразеологізм вельми просто. По назіранню людей за тим, почало днець, ці не, почало світліть на вулиці, ці не почало. Ось цей вираз «ні світ, ні зара» якраз таки скомпоновано з того, що нема світла і ще зара навіть не уздималася. А тепер давайте перейдемо до антонімічного фразеологізму на шапочний розбор. Фразеологізм на шапочний розбор обозначає прийти куди-небудь поздно, уже під самий кінець, коли вже все закінчується. Ми можемо міркувати, що гэты фразеологізм утворився на основі звичайного діяння. Коли люди десь збираються, довгий час знаходяться, проводять мероприємства, а затим починають збиратися до хати, розходяться. Саме останнє, що вони роблять перед виходом, опранають головний убор. Тому, видать, з гэтага і пайшло. Прийти на шапочний розбор, гэта значить прийти тоді, коли вже всі збираються одиходіць. Ні світ, ні зара почав розповідати вам про фразеологізми. Сподіваюся, не даремно. Ви ж, напевно, прочнулися і збираєтеся на працю. Доброго усім дня. З вами був Андрусь.